Добрий вечір. Після невеликої перерви на ТВАЙ знову знак оклику. Безкомпромісні 45 хвилин гучних політичних розслідувань, кримінальних викриттів, соціальних конфліктів та репортерських провокацій. Я Артем Шевченко. Сьогодні саме ми розставляємо потрібні знаки, і головний з них – знак оклику. Ще за Фаїду відповісте, як знущаються правоохоронці над українськими сомалійцями. Благодарили, чорний ваша сторона зібрали 3 мільйони. Українці стають дедалі більшими расистами. Про це свідчать і громадські організації, і статистика нападів на іноземців, особливо на чорношкірих. Перший президент Америки афроамериканець Обама уособлює надії усього світу на кращі зміни та подолання глобальної кризи. А сомалійські пірати за останні півроку стали головною чорношкірою страшилкою не тільки для багатостраждального екіпажу української Фаїни, а й для всіх морських держав. Київський християнський пастор, нігерієць Сандей Аделаджа знову в епіцентрі скандалів, але вже не релігійного, а кримінального гатунку. Темношкірі футболісти і баскетболісти виборюють престиж українського спорту на світових аренах. А образ чорношкірого іноземця в українській вишиванці вже став популярним брендом, що непогано продається. То чому ж у цілком толерантній Україні людям з темнішим кольором шкіри жити дедалі важче? Дізнавався Ілля Калюкін. Є побиті сомалійці, є Аделаджа, який каже, що йому некомфортно в Україні. Тепер не може гуляти вулицями, тому що не винаймати охорону. Там історія якраз в цьому випливає, що раніше ці хлопці там живучи в своїй країні, а в страшних умовах, під кулями тікали кудись. Зокрема, дуже багато хто тікає в Україну, в Вінниці у нас головна діаспора, сомалійців. Тепер вони мусять думати, чи тікати їм в нашу країну після історії з Фаїною. Тому що, наскільки я в Вінниці дуже часто бував, і там реально, в принципі, лояльне ставлення до тих хлопців було. 14-літній сомалієць Мухтар панічно боїться міліції. Зустріч із нею для темношкірого хлопця-нелегала завжди закінчувалася недешево. З самого початку, як я перебуваю в Україні, я дуже боюсь міліції. Є правило, коли міліція перевіряє документи, це означає, що ти маєш віддати якісь свої гроші. Наприкінці лютого у Вінниці його із трьома земляками затримав міліцейський патруль. Каже, що безпідставно. Відвели до відділу. Там почали знущатись, били та ображали. Про це згадує інший затриманий сомалієць Нуріддін. Він чув, як з кабінету міліціонерів його співплемінник благав припинити насилля. Виходило так, що люди у погонах мстились за моряків судна «Фаїна», захопленого сомалійськими піратами. Та я дешевсі, ані мафія. І ета трині, ані говорили, що ми забрали 3 мільйони. І зараз ми швидше попали в наш їх сторона, коротше. Говорили, чорні ці ваші сторона забрали 3 мільйони. Після цього випадку Мухтар довго не з'являвся на вулицях Вінниці. Переховувався на орендованих квартирах земляків-біженців. Тікаючи з Сомалії, цієї найнебезпечнішої країни у світі, де люди з ворожого клану розстріляли його батька, він думав, що в Україні йому буде значно спокійніше. Але сталося не так, як гадалося. Як часто це трапляється, коли є зловживання з боку правоохоронних органів? Так, досить часто. Дуже часто до нас доходять такі скарги. Іноді це просто вимагання грошей. Іноді це, скажімо так, зловживання під час процедури реєстрації. Тепер повернутися на батьківщину Мухтар не може. Нема грошей. Натомість Вінницька правозахисна група відправляє його у Закарпаття у притулок для неповнолітніх біженців. Там йому буде спокійніше. Ми сьогодні транспортуємо тебе у Закарпаття, в Латорицю. Тебе не чіпатимуть. Ось це офіційний документ, який дозволить тобі дістатись до дитячого центру у Закарпатті. Після побиття сомалійців у Вінниці здійнявся галас. Місцеві правозахисники звернулись у представництво ООН, Генпрокуратуру, а сама міліція розпочала розслідувати цей інцидент. Відділ внутрішньої безпеки було проведено службове розслідування, в ході якого всі факти побиття не знайшли свого підтвердження.
Можна здогадатися, що міліція буде доповідати в прокуратуру. Очевидно, що все нормально і вони не знайшли цих міліціонерів. Це повна брехня. Нам відомі прізвища, імена, посади цих міліціонерів. Правозахисник Дмитро Гройсман переконаний, Україна робить усе можливе, щоб не надавати статус біженців шукачам притулку без жодних на те причин. У нас існує політика, згідно з якою сомалійцям статус біженця в Україні не надається. Під будь-яким приводом, що завгодно придумується, без причин, з причинами, але статус біженця він отримати не може. За весь час існування біженців в Україні, можливо, четверо сомалійців із майже 200 отримали статус біженця, при тому, що абсолютна більшість з них відповідає критеріям міжнародного захисту. На темношкірих студентів Вінницького медуніверситету точать зуб і ті, хто сидить з ними за партою. Українці кажуть, що ті знахабніли. Але розповідати про це не хочуть. Доводиться застосовувати приховану зйомку. І та наглість, та нахабність, якою от вони займаються, я це не підтримую. І я за, що наші правоохоронні органи інколи вчаться хлопців, як це поводитися в цій країні. Як, що, і дають їм зрозуміти, що ви в себе не вдома. Іде дівушка, він стоїть, да, шармута кричить, да, проститутка і в лице кричить. Хто ти такий? Ти приїхав з іншої країни і ображаєш людину, яка хазяїн цієї країни. Поспілкуватись із темношкірими студентами неможливо. Вони пояснюють, що, мовляв, не розуміють мови або завжди дуже поспішають. Завітати до гуртожитку, де мешкають сомалійці, знімальні групи знак оклику не дозволили. Не можна помішувати мови. Не можна збуритися, можна збурити наших студентів, і вони ще не відійшли від того конфлікту з піратами, що їх звинуватили, що вони зв'язані з піратами. А хто їх звинуватив? Кореспонденти, ваші колеги. Сомалійська громада у Вінниці найбільша в Україні. Спокій скінчився 4 роки тому, коли пірати вперше захопили судно з українськими моряками поблизу Сомалі. А тепер після драми Фаїни їм взагалі тут життя немає. На темношкірих почали нападати. Вони не мають віри, що буде проведено об'єктивне та ефективне розслідування. І по-друге, люди також побоюються помсти з боку тих, хто вже на них нападав. Самі ж співробітники правоохоронних органів лише поза камерою кажуть, мовляв, поборами з африканців не займаються. Вони бідні, мов церковні миші. Що з таких взяти? Нічого не визнано. Тому що говорили, там, вибиття і все одно, але перспективно, нічого не визнано. Щось їх нічого. Вони ж випускають. Добре, маленькі. Чому у нас є причина? Тому що вони приїхала одна сім'я в своє время сюди. Вторая там каким-то образом сюди вже появилась. Вот. Они все просто почему-то. Ну вот эти они не хотят, язык учить они не хотят. Они сидят, ждут вот перевалочной базы. Дістатись із Сомалі у Європу дуже складно, але ще небезпечніше жити у тій богом забутій африканській країні. Там вже третій десяток років триває громадянська війна. Крім того, відсутність води, антисанітарія, хвороби, бідність. Все це на власні очі бачив фотограф Олександр Гляділов, працюючи у гуманітарній місії «Лікарі без кордонів» на території Сомалі. Если надо в госпитале выкопать яму, объявляют об этом руководителю этого города, как бы этой общины. Он созывает совет старейшин, они долго дискутируют и решают, какому клану дается этот подряд. Олександр розповідає, що сомалійці – воїни від народження. Навіть видуживши після важких поранень, чоловіки знову беруть зброю до рук та захищають інтереси свого роду. Дві общини воювали, навіть не два клани, а просто дві общини. І как бы, ізначальна причина – у нас є діти, ми хочемо, щоб вони вижили. Тому що не буде їди, діти вмруть першими. Да? Тут, в Україні, африканці вже не можуть відстояти своє життя. Лише за останні два роки на расовому ґрунті здійснено близько 200 нападів. Щонайменше півтора десятки з них закінчились смертю чорношкірих. Міліція арестує людей і опускають. Найвпливовіший африканець України, громадянин Нігерії, пастор Сандей Аделаджі, після кількох років життя в Україні боїться ходити вулицями. На нього не раз нападали невідомі. Хоч любив ходити по Хрещатику і по городу, але тепер вже нельзя ходити, особливо мене. Особливо мене, тому що мене люди знають. Аделаджа вважає, що расизм українців прихований.
Відтак, тут йому дедалі некомфортніше. Ще пак пастору Аделаджі міліція висунула звинувачення у причетності до фінансового шахрайства. Начебто саме на релігійних богослужіннях посольства Божого прихожан агітували вкладати гроші у збанкрутілу піраміду компанії King's Capital. І тепер виїхати до рідної Нігерії з уже нерідної України зась. Підписка про невиїзд пастора Аделаджа ланцюгами тримає. Він не може виїхати за кордон, бо йому заборонений такий виїзд, і прикордонна служба та інші служби країни націлені на протидію таким імовірним намірам. Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко каже, що жодних релігійних чи расових мотивів у переслідуванні чорношкірого пастора нема. Ця справа стосується виключно фінансового шахрайства. Але латентний расизм українців вже легко не сховати. В країні нелегалів більше, а толерантності менше. А головний міліціонер минулоріч на одній із закритих нарад ще й бовкнув зайвого. Мовляв, розвелося у Києві бусурманів з країн третього світу, хоч греблю гати. У нас що, своєї робочої сили не вистачає? Хочете до Китаю? Беріть квиток та їдьте туди у відпустку. Можете вважати мене расистом, але ще один Харків або Одесу я в Києві влаштовувати не дозволю. Установка така: видаємо дозвіл, тільки якщо він одружився на нашій. Тому що з такими темпами мені доведеться запрошувати в'єтнамців і китайців в міліцію замість вас. За даними соцопитувань, 95% українців не хотіли б жити поряд із темношкірими. Чверть взагалі проти того, щоб афроамериканців пускали до країни. Ми продовжуємо розмову з Геннадієм Москалем, генералом міліції і політиком. Пане Геннадію, скажіть чесно, в міліції багато расистів? Минулого року міністр Луценко не побоявся цього визнати публічно. Ну, ви знаєте, давайте не будемо ловити, як ви підловили пана Луценка, з контексту витягнули три речі. В міліції нема расиста. Я ніколи расистом не був, є і не буду. Значить, тому, що я колись очолював Державний комітет в справах національностей, ви знаєте, ми працювали з біженцем з різних категорій, і я сьогодні можу відкрито через вас канал дивитися кожному біженцю і кожному представнику національної меншини в очі. Дійсно, у Вінниці є сомалійська громада. Міліція затримала 7 чоловік, значить, сомалійців. 5 з них подали прохання отримати статус біженців, і вони в процедурі розгляду цього питання. 2 не мали ніяких документів. Їх направили в Журавичі пункт утримання нелегальних мігрантів. Ну, явно ці 5 куди побіжали? Побіжали до пана Гройсмана. Значить, що наших б'ють. То, що роблять собі піар на шрі-ланкійцях, на сомалійцях, ніхто у нас нікого за Фаїну не бив. Бити за Фаїну треба наших урядовців, а не сомалійців. Вони тут не при чому. Погані люди є і в Україні, і погані люди є і в Сомалі. Сьогодні міліція остановила, будемо казати, все-таки скінхедство в Україні. Вже того, що було, і то, коли не проходило там неділі, щоб когось з африканців чи з представника іншого кольору або іншої раси побили, чи підрізали, чи вбили, вже цього немає. І в Україні ніколи цього не було. Пане Геннадію, давайте повернемося все ж таки до неукраїнців. Чим підтверджується звинувачення у шахрайстві, висунуті найвпливовішому чорношкірому в Україні, пастору Аделаджі, який працює в Києві? Міністр внутрішніх справ заявив, що є навіть відеодокази. Ви щось знаєте про цю справу? Я все-таки рахую, що люба релігія має право в нас на життя, якщо вона не порушує конституційні права інших громадян. Але коли сам пастор Санжей Аделаджі, ти читає людям Біблію, читає Євангелію, читає життя Ісуса Христа, але це не твоя справа, куди людям нести гроші. Якщо є відеозаписи, а вони є, я їх особисто бачив, значить, коли він на своїх проповідях призивав людей, що беріть гроші і несіть туди-то, ну, вибачте, це є співучасник шахрайства. А хто ж це тоді є? Хай це встановить слідство, і не треба тут спекулювати
відчувати, що це пастор такого-то кольору обличчя чи такого-то кольору обличчя. Дякуємо, пане Геннадію, що прийшли до нас. Дякуємо за відповіді. До побачення. До побачення.